Музей лекверу в Ботері відкрили ще в 2012 році. Сьогодні тут є не менше 15 видів повидла із різних ягід та фруктів, а також різні джеми з 28 країн світу. Відвідувачам пропонують продегустувати 6 сортів варення, і в залежності від пори року їхні види можуть змінювати. Цікаво, що поряд зі стандартним, абрикосовим, ожиновим чи полуничним, туристам пропонують скуштувати і досить нестандартні варіанти. Наприклад, повидло із шипшини. Має бути свіжа, да, шипшина. Вона ще коли такого не дуже червоного кольору, коли вона ще така помаранчева. Тобто з неї можна приготувати повидло. То треба, звичайно, протерти, добре промити, бо вона має, да, такі волоски, борсинки. Вони можуть подразнювати, да, наші внутрішні органи. Тобто треба добре раз промити, треба протерти через дуже таке дрібне сіто, і можна таке отримати повидло. Окрім того, що це смачно, це ще й дуже корисно, оскільки в шипшині багато вітаміну С, і її радять вживати для профілактики застудних захворювань. А от для покращення травлення варто їсти сливовий леквар. Як пробіотик виступає, тобто воно пригничує патогенну мікрофлору у кишківнику і підтримує нашу, да, нашу власну мікрофлору, яка нам допомагає, да, травленню. Тобто очищує кишківник, вбиває патогенну мікрофлору. До речі, сливове повидло якраз і є справжнім лекваром. Технологія його виготовлення досить складна і тривала, інколи займає до 24 годин, а якщо об'єми дуже великі, то й півтори доби. Воно вариться до тих пір, поки не випарується практично вся волога. До речі, при приготуванні не додається ніякі підсолоджувачі, тобто навіть фруктози не містить, тобто лише своя власна. Да? Якщо угорка спіла, то вона дуже солодка. Якщо ви вдома для себе варите, можна навіть не розкладати у банки. Можна розкладати просто у такий керамічний глечик, можна покласти, і воно буде зберігатися роками. У справжньому лекварі відчувається смак диму, він не є дуже солодкий і за консистенцією густий. Цікаво, що додавати його можна як у солодку випічку, у різноманітні тістечка та десерти, а також непогано смакує леквар і з м'ясними продуктами. Пропонують дегустувати разом із м'ясними виробами. Ось так воно виглядає. Ням-ням-ням. У відвідувачів ті ж емоції, зізнаються, що й не думали, що з деяких ягід можна виготовити повидло, та й до того ж таке смачне. Леквар, ну це взагалі окрема історія. Я сам був вражений тими лекварями, які там робили, бо я навіть не уявляв, що з деяких ягід там чи чогось можна таке зробити гарне. Ні кажуть, що абрикоси, так як по-закарпатськи, бурацьковий леквар, що найліпший, ні кажуть, сливовий, є такі ще з яфинами закарпатськими. Їх 6 сортів було, але всі дуже, як кажуть, дуже хороші. Музей леквару внесений у солодкий маршрут області, за яким відвідують також винні підвали, гастрономічні фестивалі та інші смачні родзинки краю. Приємно, що з кожним роком їх дедалі більше, а тому туристу цікаво повертатися на Закарпаття.